Полтавці оптимізують ізолятори тимчасового тримання. Нині в області 23 установи, куди потрапляють затримані громадяни і ті, хто отримав від суду адміністративний арешт. Але у 2017-му їх має стати 8. Виконуватимуть ці ізолятори міжрайонне, так зване кущове призначення. Всі ці установи на даний час виведені з підпорядкування територіальних органів поліції, відділів і відділень, і напряму, безпосередньо підпорядковані Головному управлінню Національної поліції в області. Де у нас ці будуть установи працювати? Це місто Полтава, місто Кременчуг, місто Горішні Плавні, місто Зіньків, Лубни, Миргород, Лохвиця, Пирятин. Решта приміщень після санобробки перекваліфіковуватимуть в додаткові для особового складу поліції. У цих 8 закладах хочуть використовувати сучасне обладнання для покращення умов тримання осіб в ізоляторах, розповідають в обласному управлінні Нацполіції. Зараз впроваджується така технічна програма, яка має назву «Custody Records». Мета і, мета взагалі і смисл запровадження цієї технічної програми – це внесення в базу всієї інформації про особу, яка утримується. Всі її переміщення, тобто починаючи з того моменту, як особа затримується, доставляється в ізолятор тимчасового тримання, поміщення, медичний огляд. Усі зустрічі та дії з особою, доки вона перебуває в ізоляторі, заноситимуть до бази, доступ до якої має столичне управління прав людини Нацполіції. Таким чином фахівці зможуть бачити, що відбувається з кожною особою у кожному закладі різних регіонів України. Контроль за дотриманням прав затриманих дуже, скажімо так, трошечки ускладнений, м'яко кажучи, для того, щоб проконтролювати, чи в повному обсязі конкретного затриманого дотримано прав, то треба прибути на місце, треба підняти кучу документів, купу журналів, щоб відслідкувати. А щоб поліпшити самі приміщення ізоляторів, які зведені дуже давно, збираються звертатись до влади. Мають намір у Нацполіції зайнятися харчуванням та ввести так зване модульне, тобто забезпечувати затриманих готовою вакуумною продукцією. Досвід вже спробували на Одещині, але треба знайти ще підприємця, який зможе надавати таку послугу. Також у намірах на 2017-й розробити в Україні спецзасіб на базі автобуса для перевезення затриманих до спецустанов. У 2016 році в ізоляторах тимчасового тримання в Полтавській області перебувало більше 4200 осіб.